Правило полягає в тому, що можна бити тільки мішком, не можна хапати ні рукою, ні бити ногою, ні дряпатись, плюватись і тому подобне. Да? Матюкатись теж заборонено. Ну, це постараюсь. Тихонько. Беремо що? Мішком ви маєте збити шапку. До трьох перемог. Бій ведеться. До трьох перемог. Смотрите, как вода да. Готові? Ви зараз одне напроти одного. Якщо ви загубитись, ми будемо перед вами плескати, що тоді йдіть на звук. Все, готові? Бій! Без руки бити, я сказав, тільки не можу. Що, що? Давай, Люк, Люк! Алло, давай, Люк! Глюк, давай! Руками давай не да не, глюк! Да. Налево, глюк! Оп, не, глюк, еще его! Ну еще его пошли! Поправлять нельзя! Поправлять нельзя! Поправлять нельзя! Давай, Люк, да! Попру! Глюк, налево! Да попру! Налево, да! Нормально! Выше! Тогда поправили.